Змагання у хто більший відсоток намалює. Російські окупаційні адміністрації частин Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини наввипередки передають один одному лінійку, міряючись, у кого більший показник прихильності до Москви. В результаті від 87 до 99% за на п'ятиденній імітації волевиявлення. Необхідні цифри у стилі радянського голосування російські окупанти вибивали погрозами та терором. На комунальників чатували біля роботи, погрожували звільненням. А до тих, хто остерігався навіть виходити з дому, приходили озброєні росіяни зі скринькою. Допомогли також на везенні з окупованого Криму та інші сумнівні персонажі. Результати жалюгідні, а фейковий референдум під дулами автоматів – лише фарс, наголосив президент України і додав, що намальовані результати нічого не змінюють для Збройних сил. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини і в Криму. Цей фарс на окупованій території не можна назвати навіть імітацією референдумів. Що намалюють замість результату, ми знали заздалегідь. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що чим м'якшою буде реакція на псевдореферендуми, тим більшою буде мотивація РФ надалі здійснювати терор. В Євросоюзі вже назвали так зване голосування пародією, а жодна країна не визнає його результати. We will never recognize this territory that this США ніколи не визнають ці території чимось іншим, окрім як частиною України. Ми будемо й далі працювати з нашими союзниками і партнерами, щоб притягти Росію до відповідальності і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ми спільно з партнерами відкидаємо будь-який сфальшований результат, який анонсує Росія. Більше про це ви почуєте найближчим часом. Після фейкових референдумів окупанти можуть вдатися до мобілізації в Херсонській та Запорізькій областях, попереджають в українській розвідці. Росіяни вже оголосили про створення так званих добровольчих підрозділів, щоб кинути людей на війну проти власної країни. Визнання Росією псевдореферендумів і реалізація так званого кримського сценарію означатиме, що з Путіним немає про що говорити. Так Володимир Зеленський звернувся до членів Радбезу ООН. Засідання ініціювала Україна. Глава держави зауважив, що Росія вже порушує правила світу, зневажає статут ООН і лише питання часу, коли вона зруйнує і цю останню міжнародну інституцію, яка ще може діяти. Серед порушень, до яких вдалася Росія – ігнорування заклику МАГАТЕ до негайної деокупації Запорізької атомної станції, ядерний шантаж, оголошення мобілізації, під яку найперше потрапляють представники корінних народів, проведення так званого референдуму на окупованій території України, а також спроба анексії захоплених регіонів. Тому для Росії потрібна повна ізоляція, заявив Зеленський. Не може залишатись постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето держави, яка прямо зараз реалізує геноцидну політику, утримує світ за крок від радіаційної катастрофи і ще при цьому погрожує ядерними ударами. Росія має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Якщо таке виключення ускладнено процедурою, її участь має бути призупинена. Проти РФ потрібні нові жорсткі глобальні санкції, а Україна натомість має отримати чіткі та юридично обов'язкові гарантії безпеки, заявив Зеленський і закликав не зволікати з цими рішеннями.
Визнання Росією цих псевдореферендумів як нібито нормальних, реалізація так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. Анексія – це такий крок, який ставить його одного проти усього людства. Саме такий чіткий сигнал зараз потрібен від кожної держави світу. Незграбно та недолуго сфабрикований. Таким вважає вирок окупантів перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Йому окупаційний Верховний суд Криму минулого тижня намалював присуд у 17 років колонії суворого режиму, а братам Асану та Азізу Ахтемовим по 15 та 13 років відповідно. За словами Джеляла, окупанти навіть не намагалися імітувати правосуддя, а виписали найбільше покарання. Ба більше не сподобались їм і футболки, в яких зустрічали присуд бранці. У Сімферопольському СІЗО в Нарімана Джеляла навіть вимагали їх віддати, мовляв, прийшов наказ із Москвы. Видимо, украинская символика действует на кого-то в Москве как чеснок на вампиров. Хотя одевал я футболку не для них, а для своих. Я благодарен всем, кто уделил внимание и отреагировал на приговор. Тем, кто пришел на суд в Симферополе, правозащитникам, общественникам, журналистам. Лично Мустафе Джемилеву и Меджлису крымско-татарского народа. Президенту Украины, правительству и народным депутатам. Президенту и МИД Турции, международным организациям и фондам, моему амбассадору Андрею Куркову, адвокатам Авамелевой Эмине и Полозову Николаю, моему общественному защитнику и любимой супруге Левизе и детям, и, конечно, друзьям и моему народу, моей стране. Українські воїни героїчно стримують натиск ворога південніше Бахмута. Чергові спроби російського наступу в бік Зайцевого, Первомайського та Нью-Йорка на Донеччині також відбито, повідомили у Генеральному штабі. Марними були й спроби окупантів контратакувати біля Безіменного на Херсонщині. Сили оборони придушили ворожі потуги. Водночас до окупаційних підрозділів уже надходять днями мобілізовані. Їх поспіхом перекидають без належної підготовки, аби полатати дірки на фронті. Так, до підрозділів 1-го танкового полку 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які вибувають до зони бойових дій, прибуло поповнення. Підготовка з ним не проводилася взагалі. Також військово-політичне керівництво Російської Федерації одночасно з частковою мобілізацією продовжує заходи так званої самомобілізації. До підрозділів, що вже воюють в Україні, прибувають особи, засуджені за кримінальні злочини. Окупанти в Криму мобілізували щонайменше 1500 кримських татар. Про це повідомила представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Незаконні повістки масово та без будь-яких обмежень роздавали у місцях компактного проживання корінного народу. Це було схоже на облаву кримських татар, додала Ташева. У випадку з Кримом це стосується в першу чергу кримських татар, як ми думаємо, як найбільш нелояльну групу осіб для Російської Федерації, яка в тому числі свою нелояльність проявляє і протягом цих вже більше 7 місяців активних бойових дій, великої війни в нашій державі. Прокуратура Криму розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни через незаконний призов жителів окупованого Криму до окупаційного війська. У прокуратурі рекомендують кримчанам ухилятись від призову, а в разі примусової мобілізації не вчиняти дії, які можуть бути кваліфіковані як воєнний злочин. Водночас добровільна участь у війні проти України вважатиметься злочином проти основ національної безпеки, додали у прокуратурі Автономії.
Рекомендуємо мешканцям півострова за можливості будь-яким способом покидати територію Криму, ухилятись від отримання повісток та походів до військкоматів. Якщо все-таки вас примусово мобілізували, саботуйте накази російських військових. Не вчиняйте дій, що можуть призвести до жертв серед цивільного населення або руйнування цивільної інфраструктури. Адже в такому випадку ви будете відповідати за свої дії як воєнний злочинець, навіть якщо вас мобілізували примусово. За найменшої можливості здавайтесь у полон Збройним силам України. Катастрофічна ситуація на кордоні. Грузія не дозволяє в'їзд громадянам України, жителям тимчасово окупованого Криму. Привід формальні невідповідності, заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його інформацією, наразі на російсько-грузинському кордоні очікують переходи десятки родин з Криму, здебільшого з малими дітьми. Чоловіки з цих сімей намагаються уникнути примусової мобілізації в російську армію. Жорсткими стали вимоги до документів громадян України, мешканців тимчасово окупованого Криму з боку міграційних служб Латвії, Литви та Польщі, додав Чубаров. За його інформацією, з кожною годиною збільшується кількість громадян України, жителів Криму, яким відмовляють у в'їзді на територію цих країн. На кордонах Польщі, Литви, Латвії, Естонії з боку Білорусі та РФ розгортаються жахливі людські трагедії. В одній із кримсько-татарських сімей, недопущених польськими прикордонниками на територію Польщі та вигнаних назад до Росії, в Калінінград, ФСБ Росії було тимчасово затримано дорослих членів сім'ї, які наразі звільнені. На жаль, одних лише зусиль посольств та консульських установ України за кордоном, зокрема у зазначених вище країнах, за що їм особлива подяка, є вкрай недостатньо. Потрібні термінові спільні рішення на рівні урядів України та урядів держав, на територію яких виїжджають громадяни України, жителі Криму.